У 2018 році у місті Одеса прийнята міська цільова програма протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу, гепатитам та наркоманії на 2018-2020 роки. Прискорена відповідь Одеса або фаст-трек Одеса. В рамках програми можливо пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію. Для проходження тестування за допомогою швидких тестів необхідно звернутися до центрів первинної медико-санітарної допомоги міста, консультативно-діагностичних центрів під номером 6, 20 та 29 або в приймальні відділення міських лікарень. При зверненні необхідно повідомити працівника реєстратури про бажання пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. Працівник реєстратури направляє пацієнта до лікаря для проведення дотестового консультування та підписання добровільної згоди на проходження тестування на ВІЛ. В кабінеті лікар проводить дотестове консультування, після чого пацієнт заповнює добровільну інформовану згоду на проходження тестування на ВІЛ. Пацієнту бажано надати лікарю будь-який документ, підтверджуючий його особу, але тестування також можливо пройти і анонімно. За наявності даних про особу у разі отримання ВІЛ позитивного результату, пацієнт буде відразу спрямований до спеціалізованого лікувального закладу для постановки на диспансерний облік та початку безкоштовного лікування антиретровірусом. Терапією. Тест на ВІЛ-інфекцію виконується в процедурному кабінеті медичною сестрою або лікарем. Підготовка до тестування не потрібна. В асептичних умовах виконують забір краплини капілярної крові з пальця. Результат тестування оцінюється через 15 хвилин. Для оцінки результату медична сестра запрошує до процедурного кабінету лікаря, який проводив тестування. Після оцінки лікарем результату пацієнт запрошується до кабінету, де йому повідомляють результат тесту. Незалежно від результату тестування проводять післятестове консультування та видають довідку про результат обстеження на руки пацієнту.